Друзі, вітаю! Знову відео по акумулятору. Хочу тестером подивитися його стан. Зараз ми подивимося, зарядити його повністю, потім ще раз подивитися стан, а потім запустити ремонтний режим на зарядному пристрої і подивитися, чи він щось дає, цей ремонтний режим. І потім знову дати відстоятися і перевірити стан. Чи от відбиває сульфати на акумуляторі, тому що в акумулятору, якщо слідкуєте, вже знаєте, що 4-й рік, а то вже і можна сказати на весну 5-й. Тому давайте зараз запускаємо. Єдине, що різні стандарти на акумуляторі ЄН європейський, а на тестері американський. Зараз CCA. Бачите, CCA, а на акумуляторах ЄН. ChatGPT каже, що ЄН стандарт потрібно помножити на 1,1. Це буде приблизно CCA. Тому нажимаємо ОК і дивимося, що нам покаже тестер. Зараз акумулятор просто знятий з автомобіля. Ну, пише, що Normal 539 ТЦА фактичних, а ЄН це ще менше виходить. 1267 вольта, 481 міліома, 98 сок це charge, зарядка 98%. І сок це стан акумулятора, тобто 40% від норми, ну від 100%. Тобто вже він такий собі за показниками тестера. Ну і це вже відчувається все ж таки. Ще літо я точно від'їздю, а на зиму вже побачимо. Зараз я ставлю на зарядку на ось цю тиху 2 амперну, і я зможу по ній відслідкувати, скільки він ще візьме ампер. Ну так як тестер показує, що він вже заряджений, то думаю, що небагато. Заряджався всю ніч. Ну, напевно, що десь раніше закінчилась зарядка, тому що вранці вже він був повністю заряджений. І за цей він час взяв 5,5 ампер годин. І зараз напруга вже 13 вольт опустилась. Тому підключаємо тестер. Десь він відстоявся точно годин 10, можливо 12. Умови шті 855 ЦЦА. Натискаємо ОК. Все, ЦЦА начебто краще став, 557. Напруга 12,99. Супротив виріс, здається мені, да, 4,66. Сох Charged 98% зарядженість. В принципі, воно так і показало, як і той раз. І стан акумулятора 42%. Мені здається, нічого не помінялося. Ну, потім я параметри вже в таблиці зведу. Ну, а зараз я запускаю тоді режим відновлення АКБ. Все, я вимкнув ось таке зарядне 6 амперне в режим відновлення. Режим Repair. І пише напис Pull і ось заряджає імпульсами. Там напруга подається імпульсно. Десь приблизно як моргає, так напевно і подається. І ця процедура буде близько 24 годин десь. Якщо світло не виключать, то процедура повністю пройде. Ось цей цикл процедури ми проходимо, даю йому відстоятися і знову роблю повторний тест. Ось уже пристрій зарядний перейшов в стан вимкнено, OFF. І це вже сталося десь годин 10 тому назад. Тому зараз зарядний пристрій відключаю, а тестер підключаю. І дивимося на результат. 855 ЦА ми вибирали. Окей. Так, 560 по факту. Мені здається, краще. 13,04 вольта. Опір такий же самий. Заряд 98. Мені здається, він і тоді був 98, і зараз 98. І стан акумулятора трішки покращився на 1%. Ну, давайте все ж таки ще для експеримента я ще один цикл відновлення зроблю. Ну і зараз ще подивимося звітну таблицю. Все, запускаємо тестування. Акумулятор вже добу, напевно, а може навіть більше відстоявся. 567. Ви бачите, навіть, мені здається, стало нормал, а було пур. Тобто погано. 12,97, 4,6 супротив. Заряд акумулятора 98%. І здоров'я акумулятора 44%. Мені здається, трошки виросло. І ось результати таблиці. Дивіться, першим я вніс до відновлення стан. У нас ЦЦА 539, напруга 12,67, опір 4,68, заряд акумулятора 98. Ну, не буду звертати на це увагу сильно. Заряд він завжди, в принципі, показує 98, незалежно від напруги. Хоча напруга плюс-мінус в одній межі. Стан акумулятора був на початку 40%. Далі був процес зарядки. Напруга трішки піднялася. Зразу ж, дивіться, опір знизився на десь 0,15. Заряд знову ж такий самий. І стан акумулятора зразу ж виріс на 2%. Перша процедура відновлення
підняла теж ЦЦА. Стало 560 на 3 ампери. Напруга трішки вища. Опір знову ж таки впав на 3 сотих. І стан акумулятора ще на 1% піднявся. Далі була ще одна процедура відновлення. Тут ми знову бачимо 4 ампери ЦЦА. Напруга плюс-мінус 13 вольт майже. Опір ще трішки знизився на 3 сотих. Бачите, з кожного разу видно тенденція на зниження в 3 сотих. Ну і стан акумулятора ще піднявся на 1%. Далі я проробив 4 чи 5 процедур поспіль, я точно не пам'ятаю. І дивіться, яка ситуація тут. Тут стан акумулятора чомусь знизився. ТЦА стало на 2 А нижче від попереднього результата 562. Напруга трішки завищена, тому що я його мучив підряд досить довго. Хоча між ось цими спробами відновлення я робив теж паузи, щоб акумулятор відстоювався. Далі опір у нас піднявся трішки на 2 сотих, бачите. Ну, заряд такий же самий. І стан в цілому у відсотках впав на 1%. Тобто, який висновок, що відновлювати акумулятор можна, але його потрібно відновлювати періодично, починаючи з нового. Тобто, можливо, раз у місяць, хоча б може раз у 2 місяці запускати цю процедуру. І на якихось 2-3% стан акумулятора ви свій відновите. Коли стан акумулятора вже досить поганий, так як в моєму випадку, то максимум, що ви можете добитися, ось бачите, 4% я зміг добитися. Якщо деградація у відсотках буде там за місяць, ну там 4-5%, так, можливо і менше, то якщо проводити цю процедуру, можливо, ви зможете тримати акумулятор дуже в хорошому стані за допомогою такого зарядного пристрою і такої процедури. І знову ж таки, чим менше акумулятор зношений, да, можливо, ця процедура більш ефективніша. Ось таке відео було, друзі. Кому стало цікаво, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, діліться своїми думками стосовно цього і стосовно ось таких процедур і відновлення акумулятору. До зустрічі в наступних відео.